1 листопада група піротехнічних робіт та підводного розмінування аварійно-рятувального загону спецпризначення знищила два артилерійських снаряди часів Другої світової війни. Мешканці Рібкинського району повідомили рятувальників про те, що неподалік районного центру виявили предмет, схожий на боєприпас. Це був снаряд калібром 122 мм. Його вивезли у безпечне місце та знищили. Поблизу селища Полово Прилуцького району місцеві жителі знайшли артилерійський снаряд калібром 45 мм. Піротехніки знешкодили боєприпас, підірвавши його у встановленому порядку. У обох випадках під час обстеження прилеглої території інших вибухонебезпечних предметів сапери не виявили, повідомляє управління ДСНС у Чернігівській області.